Вітання! Мене звати Федір Лапій, і ми будемо говорити про дуже актуальну на сьогоднішній день хворобу COVID-19. Але перш за все я хочу представитись. Я представляю тут Національну медичну академію післядипломної освіти імені П.Л. Шупика. Я доцент кафедри дитячих інфекційних хвороб та дитячої імунології. А також я представляю професійні асоціації, такі як Всеукраїнська асоціація дитячої імунології і Українська академія педіатричних спеціальностей. Про що ми будемо говорити під час цієї презентації? Хто такий коронавірус і що ми про нього знаємо? Ми будемо говорити про те, як попередити інфікування коронавірусом. Ну і, звичайно, ми не оминемо питання міфів та правди щодо коронавірусу. Ну і саме головне, саме останнє, що ми повинні діяти в Україні для того, щоб не допустити обмежити кількість випадків коронавірусної інфекції, а саме головне, як попередити інфекцію у себе. Але для початку необхідно трохи термінології. Перш за все, ми говоримо про віруси, і часом виникає питання, хто такі віруси? Ми вчили мікробіологію, ми вчили біологію в школі, і знаємо про те, що існують дуже дрібні істоти. Існують бактерії, вони досить таки складні за своєю структурою, але бактерії є одноклітинними мікроорганізмами. Коли ми говоримо по-простому, по-народному мікроби, то до таких мікробів відносяться, крім бактерій, і віруси. Віруси – це не клітинні форми живих мікроорганізмів, які складаються з нуклеїнових кислот. Відповідно до цього ми поділяємо віруси на ДНК і РНК-віруси. Два інші дуже важливих терміни, які ми будемо застосовувати, це є летальність і смертність. Я бачу останнім часом, коли мова йде про коронавірусну інфекцію в Україні та й в цілому у світі, дуже часто плутають ці два терміни. Летальність – це показник, який визначає відсоток померлих від кількості хворих. Тобто, скільки померло в відсотках від загальної кількості хворих на дану патологію. Смертність – це показник, який використовується для позначення померлих від якоїсь кількості населення. Наприклад, це може бути на 100 тисяч, або на 10 тисяч, або на 1 мільйон населення. Це дуже важливо, тому щоб розуміти, в чому є небезпека коронавірусної інфекції, ми будемо оперувати даними термінами – летальність і смертність. Ну і, звичайно, ми будемо оперувати терміном «вірус». Отже, які основні відомості про коронавірус ми маємо на сьогоднішній день? Коронавіруси ми вивчаємо досить давно і говоримо про те, що це група, яка нараховує більше 39 видів вірусів. Це станом на січень 2020 року. Чому я говорю більше? Тому що не можна сказати, що ми відкрили всі відомі на сьогоднішній день коронавіруси. Віруси, вони мутують і, звичайно, з'являються нові по мірі того, як ми вивчаємо тваринний світ. Коронавіруси викликають патології як у людей, так і тварин. Ми можемо говорити про так звану видову специфічність. Наприклад, у котів, у собак є так само коронавірусні інфекції, як і у людей. Якщо говорити історичні аспекти, то людство зустрічалося з такими серйозними наслідками коронавірусної інфекції, як SARS або MERS. SARS перекладається українською мовою як тяжкий гострий респіраторний синдром. Ми про нього також будемо згадувати для того, щоб розмежувати, чим відрізняється COVID-19 від SARS. Знову ж таки, хто є збудником, що є причиною COVID-19 і трохи термінології. Якраз хворобу, про яку зараз дуже багато говорять і пишуть, називають COVID-19. Розшифровується як коронавірус – хвороба 2019 року. Звичайно, це інфекційна хвороба, оскільки зумовлена вона збудником – вірусом. Коли мова йде про сам збудник, прийнято використовувати термінологію 2019-N, що означає «новий коронавірус», або по аналогії SARS-CoV-2. Чому? Тому що той вірус, про який ми говоримо на сьогоднішній день, він трохи схожий генетично – на вірус, який був причиною тяжкого гострого респіраторного синдрому. Ми про новий вірус дізналися в грудні 2019 року, коли почали надходити повідомлення з міста Ухань, провінції Хубей, про
якусь дивну хворобу, яка забирає чимало життів і змушує багато людей звертатися з симптомами запалення легень до лікарень. Вірус був розшифрований, на сьогоднішній день це можна робити досить швидко, і ми дізналися про новий вірус, який охрестили уханським, китайським, новим. Ну, на сьогоднішній день ми його називаємо коронавірус 2019-nCoV. Коли вивчали хворобу, яка зумовлена даним вірусом, звичайно, ми повинні говорити, які ж симптоми викликає даний вірус. Зважаючи на те, що з коронавірусом ми вже знайомі досить давно і вивчали його і раніше, як у тварин, так і у людей, то ми знаємо, що коронавіруси в цілому викликають так звані застудні захворювання. Те, що в народі називається застуда. Що означає застудні захворювання? Це те, що супроводжується нежиттю, підвищенням температури, виділенням з носу, ринітом. Якщо є більш серйозні ураження, такі як ураження легень, то може розвиватися пневмонія і, звичайно, відповідні симптоми, такі як задишка і кашель. У деяких пацієнтів під час COVID-19 були відмічені симптоми діареї, проносу. Притому більшість пацієнтів, більше 80%, дану інфекцію переносили досить легко і мали симптоми, які досить тяжко відрізнити від звичайного грипу або звичайної застуди, або те, що часом називається гострою респіраторною вірусною інфекцією. Разом з тим, у одному з шести випадків COVID-19 супроводжувався розвитком тяжкої дихальної недостатності, коли вірус уражав легені або інші механізми розвитку захворювання призводили до серйозних уражень органів дихання. Повертаючись до нашого попереднього питання про SARS і новий вірус, ми повинні все ж таки сказати, що незважаючи на те, що це є досить близькі між собою віруси, вони мають спільне походження, вони обидвоє є коронавірусами, між ними є відмінності, і ми говоримо про два абсолютних різних віруси. З 2003 року у світі не було зареєстровано спалахів, зумовлених тяжким гострим респіраторним синдромом. Як поширюється хвороба, як поширюється збудник? Ми знаємо, що заразитися вірусом, який призводить до COVID-19, можна від інших людей, якщо вони мають інфекцію, тобто вони інфіковані. Збудник може передаватися від людини до людини за допомогою крапельок, причихання або при кашлі. І таким чином крапельки можуть потрапляти на поверхню предметів, наприклад, на стіл, або дверні ручки, коли ми, знову ж таки, прикриваючись долонію, неправильно прикриваючись долонію, прикриваємо свій рот, а потім торкаємося, наприклад, стола або торкаємося дверних ручок. Таким чином можлива передача вірусу, якщо інша особа, яка не інфікована, торкається дверної ручки або, знову ж таки, предметів і потім контактує своїм ротом, контактує з носом або, знову ж таки, з очима. Але коли мова йде про пряму передачу, так зване повітряно-крапельний шлях передачі, ми знаємо, що відстань між джерелом інфекції, тобто хворим, і тим, хто може заразитися, має бути досить незначна, не більше 1 метра. Чи можна заразитися новим коронавірусом через фекалії хворої людини? Зважаючи на те, що вірус вдалося виділити від хворих, які мають діарею, тобто як прояв COVID-19 захворювання, звичайно, постає питання, чи можливо таким чином передача збудника. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що дійсно збудник виділений, не доведено, що це має важливе епідеміологічне значення, тобто значення з точки зору передачі збудника від хворого до неінфікованої людини, але ми ще раз наголошуємо на тому, що миття рук як для профілактики повітряно-крапельних інфекцій або фекально-оральних інфекцій, коли збудник виділяється з фекаліями, є дуже важливим фактором для того, щоб попередити передачу збудника від однієї до іншої людини. Звичайно, виникає питання, як довго збудник може виживати поза організмом людини. Вірус – це така жива істота, яка не може розмножуватися поза організмом живої іншої істоти.
Вірус використовує наш потенціал, наші клітини для відтворення. Звичайно, він певний період часу, в залежності від того, це вологе середовище чи сухе середовище, це висока температура зовнішнього середовища, чи, знову ж таки, мінусова температура. Це ті фактори, які впливають на виживання вірусу. Ми знаємо, що тривалість виживання нового вірусу в порівнянні з іншими представниками родини коронавірусів коливається близько 2-5 діб. Звичайно, ці дані ще будуть уточнюватися, коли ми говоримо про новий коронавірус. Бо ми використовуємо наше знання, виходячи як з того вірусу, який ми зараз вивчаємо, так і з тих вірусів, які ми вже вивчили раніше і про які ми знаємо на сьогоднішній день. Що означає інкубаційний період? Яка тривалість інкубаційного періоду? Інкубаційним періодом називається час між моментом зараження до появою клінічних симптомів захворювання. Відповідно до більшості оцінок, тривалість інкубаційного періоду COVID-2019 складає від 1 до 14 діб. Є повідомлення про декілька годин і є поодинокі повідомлення, що, можливо, інкубаційний період триває більше 14 днів. Але на сьогоднішній день ми маємо досить надійні дані про те, що не більше 14 днів, і на підставі цього вводимо певні обмежувальні заходи, коли говоримо, необхідна ізоляція до 14 днів, до 2 тижнів. Але в середньому, тобто найчастіше, тривалість інкубаційного періоду складає близько 5 діб. Тобто від моменту зараження до появи симптомів минає в середньому 5 діб. В чому все ж таки небезпека COVID-19? Якщо говорити про те, що це для нас новий вірус, і вірус, який вийшов за межі країни, за межі одного континенту, то це і є вже небезпечним, коли ми говоримо про невідомість. Віруси – це є мікроорганізми, які схильні до мутацій, і наперед передбачити ці мутації досить складно. Як буде себе поводити вірус, наприклад, на європейському континенті, в іншій популяції, серед інших вікових груп, ми можемо лише прогнозувати, але не чітко вказувати. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що окрім паніки, вірус викликає велику кількість захворювань, і це призводить до переліча роботи медичної системи, системи надання медичної допомоги. Багато людей звертаються за медичною допомогою, реально потребують госпіталізації, і таким чином ми говоримо про те, що є перевантаження роботи медиків. Якщо ми говоримо про медичну складову небезпеки COVID-19, то ми констатуємо, що летальність, тобто відсоток померлих від тих, хто захворів, складає від 2 до 4%. Ця цифра буде змінюватися, і ми вже це відмічаємо. В середньому в Китаї летальність складала близько 2%, за повідомленнями, які ми маємо з Італії, вже близько майже 4% відмічається летальність при даному захворюванні. Простіше говорячи, це 2-4 зі 100 помирають. Для порівняння, коли ми говоримо про летальність при грипі, під час сезону вона складає близько 0,1-0,5%. Якщо ми говоримо, наприклад, про кір, вона так само складає 0,1-0,2%. І в порівнянні з коронавірусною інфекцією від кору помирає 1-2 людей з тисячі, які захворіли на кір. При грипі 1-2 людей, які захворіли на грип. Ми можемо порівнювати летальність від нового коронавірусу з іспанкою. Пандемія, яка була на початку ХХ століття в 1918 році, забрала більше 50 мільйонів життів. Якраз летальність, яка відмічається на сьогоднішній день при новому коронавірусу, вона була приблизно такою ж і під час іспанки. Знову ж таки, в залежності від віку летальність відрізняється. Ми не відмічали випадків смерті серед дітей до 9 років. Ми дуже мало відмічали випадків смерті від 10 до 30 років. І майже до 40 років це були досить поодинокі повідомлення.
В основному летальні випадки фіксуються у людей віком старше 60 років і дуже сильно зростають у людей старше 80 років і досягають майже 15%. Якраз при аналізі ситуації летальності в Китаї і в Італії висуваються версії, чому в Італії вища майже в два рази летальність не 2, як в Китаї, а 4%. Відсоток населення в Італії, на півночі Італії, похилого віку є вищим в порівнянні з Китаєм. Можливо, це і є причиною вищої летальності в Італії. Разом з тим, ми не можемо виключати моментів, які пов'язані з тим, що вірус може набувати нових мутацій, що підвищує його агресивність, і він може викликати більш тяжкі форми захворювання COVID-19. Які існують ризики для пересічного українця підхопити вірус, який є причиною COVID-19? В даному випадку Україна не перебуває на перетині основних транспортних шляхів або шляхів міграції людей, подорожей, туристів. І це відіграє досить суттєву роль для того, щоб говорити про те, що вірус в першу чергу буде занесений туди, куди направляються основні потоки людей. Що, власне кажучи, і відбулося в Західній Європі. Разом з тим, ми знаємо, що на сьогоднішній день на півночі Італії є досить потужний спалах нової коронавірусної інфекції, і багато українців перебувають в Італії на роботі. І можна очікувати, що по мірі того, як вони будуть повертатися на батьківщину під час святкування Пасхи, існують досить суттєві ризики для того, щоб вірус потрапив в Україну разом з нашими співвітчизниками, які будуть відвідувати рідних під час пасхальних свят. Чи можна заразитися від людини, яка не має симптомів? На сьогоднішній день наукові дані стверджують, що так. Є люди, які не мають ознак захворювання. Разом з тим, на основі сучасних даних відомо, що за поширення вірусу в основному відповідають особи, які мають симптоми захворювання. Тобто такі от безсимптомні носії цієї інфекції не відіграють основного значення в поширенні цієї інфекцію. Хто відповідно до визначених критеріїв є контактною особою? Бо ми говоримо про те, що вірус передається повітряно-крапельним шляхом. Ми говоримо про наявність контактної особи. Якщо є хворий, хто ж називається контактною особою для того, щоб збудник передався і викликав захворювання COVID-19? Звичайно, ризик зараження залежить від ступеня контакту. Ми можемо поділяти на контакт високого ризику, так званий тісний контакт. В даному випадку це є сімейний контакт в межах однієї сім'ї, коли ви контактуєте з хворим, якому підтверджено діагноз COVID-19. Або мала безпосередній прямий контакт через рукостискання, або через поцілунки, або інші якісь інтимні речі, які пов'язані з тим, що є обійми, і такий безпосередній контакт менше 1 метра є небезпечним для передачі вірусу. Знову ж таки, можливо спільне користування хусточками, можливо користування спільними рушниками – це також контакт високого ризику. До інших контактів високого ризику належать ті, з ким ви перебували разом в приміщенні. Якщо відстань складає менше 2 метрів і ви перебували більше 15 хвилин в контакті з хворою на COVID-19, то в даному випадку є високий ризик передачі вірусної інфекції від хворого до вас. Дуже часто виникає питання, як бути з подорожем, особливо коли мова йде про подорожі літаком. На сьогоднішній день визначені якраз місця щодо хворого, який перебуває в літаку, як контакт високого ризику. Якщо ви маєте 2 місця збоку, 2 місця спереду і 2 місця ззаду поряд з хворим на COVID-19, така відстань вважається небезпечною і такий контакт визначається як високого ризику. Щодо інших пасажирів, які перебувають на віддалі від хворого в літаку, вважається, що їх контакт є безпечним. Хто такий контакт низького ризику?
Це так званий випадковий контакт, коли ви, можливо, зайшли в ліфт, проконтактували з людиною, але тривалість вашого контакту була досить коротко. Бо, як правило, ліфт піднімається досить швидко на навіть верхні поверхи, і таким чином ми говоримо про контакт, хоч близький, але тим не менше, менше 15 хвилин. Є працівники охорони здоров'я, які безумовно будуть контактувати з потенційно хворими або навіть з хворими, яких підтверджено діагноз COVID-19. Це люди, які мають контакт високого ризику. Так, вони, звичайно, повинні дотримуватися всіх правил захисту себе і, знову ж таки, правил гігієни для того, щоб попередити у себе інфікування і мати перепону до подальшого і передачі вірусу. Тим не менше, працівники охорони здоров'я, які контактують з пацієнтами зараженим вірусом, які є причиною COVID-19, в лікарні або в амбулаторії, вони є групою високого ризику. Задають питання, чи існують лікарські засоби, які можна використовувати для профілактики, або ж які підходять до лікування нової коронавірусної інфекції. Це особливо актуально, коли, як говорять в прислів'ї, кому війна, а кому мати рідна. Тому що ми маємо факт, коронавірусна інфекція, яка викликає COVID-19, це є проблема. Проблема політична, проблема економічна, проблема медична, але при цьому, звичайно, не пасезадних і фармбізнес, пропонуючи ті чи інші рятівні таблетки для профілактики або й для лікування. Ми в Україні бачимо вже чимало реклами, повідомлень, але насправді немає на сьогоднішній день препаратів, які б мали доведену ефективність в лікуванні коронавірусної інфекції. Є лише підходи і проби пера, коли випробовують препарати, які довели свою ефективність в застосуванні інфекцій, зумовлених іншими РНК-вірусами. Тож, коли ми говоримо про необхідність терапії, мова йде про так звану симптоматичну і патогенетичну терапію. Що означає симптоматична терапія? Симптоматична терапія означає зняття симптомів. Якщо ви маєте, наприклад, високу температуру, ви можете приймати при поганому самопочутті жарознижуючий препарат. Якщо мова йде про підходи до терапії при тяжкому перебігу коронавірусної інфекції, вони такі самі, які визначаються і для тяжкого перебігу грипу, пандемічного грипу, коли є ураження легень. Тут же мова йде про дійсно необхідність госпіталізації в відділення інтенсивної терапії. Якщо є необхідним, то забезпечити штучну вентиляцію легень. Чи антибактеріальна терапія є ефективним засобом профілактики чи лікування нової коронавірусної інфекції? Ні. По одній простій причині. Антибіотики не діють на вірус. Антибіотики діють лише на бактерії. На вірус діють противірусні препарати, але щодо якраз нового коронавірусу, таких противірусних препаратів, які б мали доведену ефективність, ще раз наголошую на цьому, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, немає. Тож, коли ми говоримо про те, що ми маємо на сьогоднішній день в арсеналі, то насправді, незважаючи на те, що це досить такі прості правила, це правила досить такі ефективні в профілактиці не лише коронавірусної інфекції, а багатьох інфекцій, які передаються як повітряно-крапельним шляхом, так і фекально-оральним, коли ми говоримо про виділення збудника з фекаліями або про крапельки, які виділяються під час кашлю або чихання. В першу чергу ми повинні дбати про чисті руки, використовувати підручні засоби, такі як спиртовмісні розчини. Вони досить доступні в багатьох аптеках або навіть супермаркетах. Це досить зручно і вони повинні містити 70% спирт. Друге важливе правило – це є дистанція. Чим далі ви знаходитесь від джерела інфекції, тим менше шансів для того, щоб інфекція вам передалася. Відстань менше 1 метра від людей, які кашлюють або чихають, є небезпечною щодо коронавірусної інфекції. Ми знову ж таки повинні дотримуватися так званого кашльового етикету. Після того, як ми відвідали громадські місця, відкривали ручки дверей,
чіпали які-небудь забруднені предмети, ми не повинні чіпати своїми руками очей, носу і рота. В цілому обличчя. Ми можемо, звичайно, робити це навіть підсвідомо, чисто спонтанно, але разом з тим ми повинні по можливості контролювати наші рухи і мати вже певну звичку не чіпати ніс, не чіпати очі і не чіпати рот, коли мова йде про те, що наші руки можуть бути забруднені збудником захворювання. Знову ж таки, правила кашльового етикету – це не лише ваші чисті руки. Ми говоримо, якщо вам є необхідним кашлянути або чихнути, краще робити так, ще краще робити так, ще краще, якщо ви маєте під рукою ваш шалик, ви можете прикритися шаликом, і таким чином це зменшить передачу збудника іншим людям. Це обмежує відстань, на яку може передаватися збудник. І тут мова йде про повагу до інших людей. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтеся вдома. Це дуже просте правило. Захворів – сиди вдома. Ну і шосте, як захистити себе, слідкуйте за актуальною інформацією про нову хворобу COVID-19. Чому? Дані будуть оновлюватися, і вони, звичайно, будуть давати нам додаткові інформаційні повідомлення про те, як не захворіти, як не передати інфекцію далі. Знову ж таки, питання щодо носіння масок для свого захисту. Насправді, маска, яка зазвичай використовується пересічним українцем або пересічним європейцем, це є хірургічна маска, яка не захищає того, хто її носить. Маска захищає того, хто ще не має інфекції, від вас. Маску потрібно вдягати в першу чергу на хворого, для того, щоб обмежити передачі збудника від хворого до нехворої. Одноразову маску можна використовувати лише один раз. І необхідно дотримуватися правил не лише раціонального використання масок, а й правило, як правильно вдягати, як правильно знімати маску. Ми говоримо про такі правила, які полягають в тому, що ваші руки мають бути чистими, ви повинні вдягати маску, не торкаючись поверхні маски. І знову ж таки, актуальне питання щодо бороди. Якщо чоловіки носять бороду, на превеликий жаль, якщо ви хочете себе захистити і захистити інших людей, борода – це не той бар'єр, який зупиняє вірус. Якраз от, коли стоїть питання про маску, маска не зможе щільно облягати ваше обличчя, якщо ви маєте бороду. Не торкайтеся маски під час її використання, мова йде про її поверхню. Ми говоримо про те, як її знімати. Ми знімаємо маску, не торкаючись передньої поверхні, одразу після зняття маски ми її повинні розмістити в контейнер, який закривається, і перш ніж торкатися обличчя, носа, очей або роту, якщо у вас є таке бажання, ви повинні після того, як зняли маску, обробити руки або спиртовмісним засобом, або знову ж таки помити руки водою з милом. Чи є вакцина для профілактики COVID-19? Незважаючи на те, що в інтернеті вже є пропозиції придбати вакцину проти коронавірусної інфекції, насправді це є фейк, це є шахрайство, бо вакцина проти коронавірусної інфекції для людей на сьогоднішній день ще не створена. Є кандидати, з якими ведуться роботи, проводяться дослідження, але за реальними сценаріями нам потрібно близько одного року для того, щоб створити не лише вакцину, а мати потужності для її виготовлення. Мова не йде про Україну, мова йде в цілому про світ. Бо перш ніж вакцина почне виготовлятися в промислових масштабах для широкого вжитку у людей, вона проходить певні етапи досліджень, це так звані дореєстраційні дослідження, потім відбувається реєстрація, і те, що буде створено в лабораторії, не означає, що одразу буде достатній кількості вакцина для широкого використання. Тепер ми поговоримо про міфи і правду про COVID-19. Хочу одразу попередити панічні настрої. Людство буде жити.
Вже ми маємо на сьогоднішній день дані про те, що більшість хворіють легко. Переважно більшість переживає цю інфекцію і, власне кажучи, продовжує жити. Так, на превеликий жаль, ми дуже стурбовані тими випадками смерті і повинні зробити все можливе для того, щоб їх попередити. Разом з тим ми наголошуємо, що більша ймовірність померти стосується людей похилого віку, які, як правило, мають хронічні захворювання. Чи може людина заразитися від тварини, яка хворіє на коронавірусну інфекцію? Ще раз нагадую, що коронавіруси – це досить велике сімейство вірусів, які широко представлені серед тварин, серед котів, серед собак, серед кажанів, серед верблюдів. Ми вивчаємо коронавіруси у різних видів тварин, але на сьогоднішній день у нас немає даних, звідки конкретно взявся новий коронавірус. У нас є здогадки, у нас є версії. З однієї з версій цей вірус до нас потрапив від кажанів і інших тварин, які мають дуже подібний геном вірусу до геному, який був ідентифікований у людського вірусу. Але залишається незрозумілим, хто з тваринного світу був посередником між, наприклад, кажанами і людиною. На сьогоднішній день лише є поодинокі повідомлення про можливість передачі вірусу від людини до тварини, до собаки. Наскільки таке дійсно існує, потрібно ще мати час для того, щоб підтвердити або спростувати такі поодинокі повідомлення. Отже, коли ми говоримо, чи є реальним можливим на сьогоднішній день заразитися новим коронавірусом від інших тварин або заразитися від свого домашнього улюбленця, можна стверджувати наступне. Ми не маємо наукових даних, які би підтверджували, що коти або собаки або інші тварини є джерелом інфекції для нового коронавірусу. В той самий час ми не маємо, знову ж таки, наукових даних, які підтверджують, що людина може передавати іншим тваринам коронавірус. Незважаючи на те, що ми не маємо наукових підтверджень, ми наполягаємо, контактуючи з тваринами, ви повинні дотримуватися особистої гігієни. Ваші тварини мають бути вакциновані проти сказу, проти інших інфекцій, проти яких створені вакцини, які захищають ваших домашніх улюбленців, коли мова йде про збудників і хвороби, які вони викликають. Знову ж таки, виникало питання і є відповідь. Чи новий збудник, чи новий коронавірус передається через укуси комарів? Ні. Чи дитяча свеча не є засобом профілактики? Ні, вона не є засобом профілактики. Чому, наприклад, виникло таке питання? Тому що препарати, які намагалися і намагаються використовувати в лікуванні COVID-19, він містить молекулу, яка є в сечі. Звичайно, це молекула, яка не отримана була з сечі, це вже є хімічно синтезована молекула, але тим не менше я закликаю вас не використовувати гомеопатію, не використовувати жертвоприношення, не використовувати молебні, які не мають науково підтверджених даних щодо ефективності в профілактиці і в лікуванні COVID-19, і не використовувати сечу, бо вона може бути небезпечною. Знову ж таки, чи холод вбиває вірус? Ні, холод не вбиває вірус. Ви є теплокровною твариною, як Homo sapiens, тому температура всередині, де знаходиться вірус, вона вища 37 градусів, і те, що навколо вас мороз, аж ніяк не вб'є вірус, який знаходиться всередині вас. Коли ми говоримо про, наприклад, кокаїн або інші наркотичні засоби, ні, він не вбиває вірус і не потрібно ризикувати своїм життям заради використання наркотичних препаратів. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день немає даних, які б підтверджували про те, що через монети, через банкноти або банківські картки може вірус передаватися. Якщо така ймовірність існує, ця ймовірність дуже і дуже низька. Що є правдою? Правдою те, що вірус передається, і це доведено наукою, повітряно-крапельним шляхом. І для цього треба мати досить тісний контакт, не більше 1 метра, і тривалий контакт більше 15 хвилин. Правда є в тому, що заразитися можуть люди в різних вікових категоріях.
Звичайно, ми маємо багато випадків серед людей похилого віку з тяжким перебігом, але ми маємо свідчення і щодо захворювання, і смертельні випадки серед людей так званого працездатного віку. Залишається питання, яке поки що не має відповіді. Чи діти дійсно несприйнятливі до нового коронавірусу? Все ж таки вважають, що тут більше має значення поведінка батьків, які ізолюють свою дітей у випадку небезпеки для здоров'я, для життя своїх дітей. І, можливо, якраз ізоляція, яка відбулася в садочках, в школах, і просто дії батьків призвели до того, що діти не мали шансів інфікуватися новим коронавірусом, і ми не можемо на сьогоднішній день зробити висновки про особливості перебігу нової коронавірусної інфекції серед дітей. Ультрафіолетові лампи не варто використовувати для очищення своїх рук, оскільки ультрафіолет може викликати опік, так звану еритему, і викликати біль, але не повністю побороти вірус. Те саме стосується і електрошушарок, які начебто вбивають вірус. Їх можна використовувати з точки зору інфекційного контролю. Ви не доторкаєтесь до предметів, наприклад, таких як рушник, і ваші руки, які сушаться таким чином, вони залишаються чистими після того, як ви руки помили. Знову ж таки, хотілося б наголосити. Спирт, якщо ви обтираєте ним тіло, не вбиває вірус, який знаходиться всередині. Знову ж таки, чи алкоголь, який ми можемо приймати всередину, знищує вірус? Ні. В даному випадку зважайте на те, що ризик від алкоголю є вищим на сьогоднішній день, ніж дані про те, що він може вбивати вірус. Те саме ми можемо говорити про деякі міфи, які пов'язані з отриманням посилок. Раніше ми говорили про Китай, на сьогоднішній день ми можемо говорити і про Італію, яка є епіцентром спалаху нової коронавірусної інфекції в країнах євроспільноти. Отримуючи посилку з цих країн, ви не ризикуєте заразитися новим коронавірусом. На сьогоднішній день, знову ж таки, якщо говорити про профілактику ГРВІ, ми радимо використовувати сольові розчини для носу. Але те, що стосується нового коронавірусу, ми не маємо наукових даних, які би підтверджували, що обробка слизової носа так званими сольовими розчинами попереджає інфікування новим коронавірусом. Те саме, немає наукових даних, які б говорили про так звані імуномодулятори, ехінацею або часник, або цибулю. Ну, і, звичайно, сало як засіб профілактики коронавірусної інфекції. Звичайно, такі продукти, як часник, або сало, або цибуля, є смачними, є навіть чомусь корисними, але не потрібно розглядати їх як спосіб профілактики коронавірусної інфекції. Ну, хіба що розглянути варіант, коли під час самоізоляції ви будете перебувати вдома, і для покращення настрою ви будете вживати сало з цибулею. Ще раз наголошую на тому, чи існують наукові дані, які б підтверджували можливість заразитися новим коронавірусом через посилку, яку ви отримали з іншої країни. Ні, таких даних на сьогоднішній день немає, тож в даному випадку ви можете замовляти ті товари, які ви традиційно замовляли з інших країн, навіть та, якщо в цій країні відмічається спалах коронавірусної інфекції, що не допоможе від COVID-19. А наступні заходи не є ефективними проти COVID-19 і можуть бути навіть шкідливими, такими як тютюнопаління, або надмірне використання масок, або самолікування і вживання деяких препаратів, які начебто зміцнюють імунітет, насправді не є ефективними в тому, що заявлено в інструкції, і можуть мати ще навіть побічні реакції. Якщо ви маєте симптоми, які вказують на тяжкість перебігу захворювання, неважливо, чи це є COVID-19, чи це яке-небудь інше захворювання, в даному випадку звертатися за медичною допомогою. Що робити в Україні? В першу чергу, це залежить від вас. Що ви повинні зробити? Не панікувати і дотримуватися правил гігієни.
Це досить прості правила, які ми повинні виконувати. Ваші чисті руки, ваша ізоляція, відстань до можливого джерела інфекції є запорукою вашого здоров'я. Друге. Якщо ви ще досі не уклали декларацію своїм сімейним лікарем або з педіатром і терапевтом, зробіть це, поки ви не захворіли. Під час хвороби це буде зробити тяжче, бо ми не радимо відвідувати амбулаторію, коли ви хворієте. Вам потрібна декларація, вам потрібен контакт безпосередньо з вашим лікарем, для того, щоб ви не перевантажували систему, не були джерелом інфекції для інших людей, могли зателефонувати, повідомити свої симптоми, а саме головне – зауважити на тому, чи ви відвідували регіон планети або регіон України, де відмічаються на сьогоднішній день випадки нової коронавірусної інфекції. Медичні працівники поінформовані і повинні задавати ці питання, але інформація залежить від вас і не приховуйте це. Якщо говорити про рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я і рекомендації, які є, наприклад, в Італії або в Великобританії, в Німеччині, вони є наступними. Якщо пацієнт не має тяжкого перебігу і не обов'язково ми говоримо про діагностику COVID-19, залишайтеся вдома, самоізолюйтеся, захворів, сиди вдома, є золотим правилом, бо ви є джерелом інфекції. Це питання не лише щодо нового коронавірусу, а й питання інших інфекцій, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Ми маємо на сьогоднішній день в Україні накази, які регламентують щодо впровадження стандартів медичної допомоги при коронавірусній інфекції COVID-19. І ми говоримо, знову ж таки, про заходи, які вживаються Міністерством охорони здоров'я для того, щоб відтермінувати і обмежити, і мінімізувати кількість випадків COVID-19 в Україні. Дякую вам за увагу.